Доброго дня! Сьогодні ми будемо розмовляти про кашель і про те, як правильно кашляти. Маю надію, що під кінець сьогоднішньої презентації вам буде набагато все зрозуміліше, що стосується кашлю, і ви будете це робити правильно. До справи. І так, перед тим, як навчитися кашляти, треба вміти правильно дихати. Дуже багато людей, які не вміють правильно дихати, і ми зараз з вами цього трошки повчимося. Якщо ми говоримо про акт дихання, що означає правильно дихати? Правильно дихати – це означає, що є вдих і видих. Вдих має бути активний, короткий, а видих пасивний і довший. Чому ми говоримо активний і пасивний вдох і видих? Тому що коли ми вдихаємо, він активний, і ми залучаємо велику кількість м'язів для вдиху. І є основні м'язи, які приймають участь. Коли ми говоримо про пасивний видих, то що це означає, що м'язи не приймають участь. Тобто м'язи мають розслаблятися і виштовхувати повітря. Тому спробуйте зараз, коли ви зараз сидите і дивитеся цю презентацію, спробуйте зараз разом зі мною, я зараз це зроблю, зробити просто вдих і видих. І розслабляємося, і не задіємо м'язи, і видихаємо. Що дуже важливо, що перед тим, як ми навчимося кашляти, ми маємо навчитися правильно дихати і навчитися діафрагмальному диханню. Зараз ми з вами про це побачимо на картинці. Бачите на картинці, коли ми робимо вдох, то живіт має надутися. Коли ми робимо видох, то живіт має втягтися. Спробуйте зараз, не знаючи про цю картинку, спробуйте зробити вдох і видих. І подивіться, наскільки ви пробуєте правильне чи неправильне діафрагмальне дихання. Дуже часто люди, які роблять вдих, то вони втягують живіт, а коли видих, навпаки його випинають. То давайте тепер спробуємо зробити це правильно. Ми робимо вдох, надуваємо живіт, і тепер видих, і втягуємо живіт. Знову вдих, надуваємо живіт, і видих. Спробуйте видих зробити через трошечки звужені губи. І втягуємо живіт. Оце і буде наше діафрагмальне дихання. Перед тим, як ми йдемо далі, спробуйте це ще 1-2 рази зробити, щоб ви розуміли, як це робити, поки я вам розповідаю. Чому? Тому що кашель буде дуже багато залежати від цього діафрагмального дихання, від вміння діафрагмального дихання. І так, чому ми говоримо, чому нам потрібне діафрагмальне дихання? Тому що воно сприяє покращенню виділення, ми вчимося ефективному кашлю і це виводить мокротиння і виділення із легень. Ми маємо навчитися розслаблятися, і воно навчає нас розслабитися. Вчимося контролювати дихання. І що ми робимо? Ми мобілізуємо грудну клітку і плечовий пояс. Добре. Наступне – це дихання через губи. Ми вже чуть-чуть про це зараз говорили. І це треба теж навчитися всім, тому що воно допомагає для покращення дихальної функції, особливо коли є в постковідний стан і є проблеми у людей з диханням. У нас є можливість покращити за рахунок тиску на видосі, краще зробити функцію видоху. Добре. Що важливо? Зараз треба разом зі мною сідаємо зручно. Бажано зручно – це так, коли ви сідаєте на стільчику, кут 90 в колінах зігнутий, кут 90 зігнутий в кульшових суглобах, руки на колінах, сидимо розслаблено, не обов'язково не так, щоб нога на нозі, на коліні. Ноги стоять на підлозі. Повільно вдихаємо через ніс, а потім повільно видихаємо через піджаті губи без використання м'язів живота. І так. Спробуйте зробити це зараз зі мною. І так, ми знову вдихаємо через ніс, зажимаємо трошечки губи і робимо видих. І так. Тут треба пам'ятати про те, що
Вдих і видих, активний і пасивний. Вдих має бути коротший, видих має бути повільніший. Тобто, якщо видих іде 2 секунди, то видих іде 3-4 секунди. Пам'ятаєте, активний, пасивний. Вдих коротший, видих довший. І так, які існують методи видалення секреції? Я вам зараз розкажу, які є видалення секреції, але ми будемо користуватися таким методом видалення секреції, як кашель. Тому що кашель – це є доступна методика для нас, для всіх, хто є, якщо нам не треба в супроводі фізичного терапевта, ерготерапевта, дихального терапевта, для того, щоб відстукувати, для того, щоб допомагати робити, нам треба додаткові втручання за допомогою якоїсь людини. Кашель – це те, що ми можемо спробувати зробити самі, особливо, якщо це буде правильно. І так, значить, видалення секреції – це є депостуральний дренаж, коли ми пацієнта кладемо в спеціальне положення для того, щоб було видалення секрет із частини легень, в якому є найбільша кількість мокроти. Якщо ми говоримо про ручні методи видалення секреції, тобто це є перкусія. Перкусія – це є ритмічне і поперемінне постукування долонею, грудної клітки над потрібним сегментом легені. І що важливо, між долонею і грудною стінкою має бути повітряна подушка. Ось так будуть стукати. Тобто, наприклад, якщо це буде стукати, ми будемо ось так. Не долонію, щоб було так, щоб трошечки було повітря. Окей. Що важливо? Що сила постукування повинна регулюватися для кожної людини окремо і робитися 2-5 хвилин над сегментом легенів з наступною вібрацією, кашлем або відсмоктуванням. Не забувайте, що у кожної людини є своя сила, і постукувати ми для кожної людини можемо по-різному, тому треба не забувати. Якщо хтось буде робити з вами перкусію, то, будь ласочка, пам'ятайте, як правильно її робити. А бажано, щоб це була людина, яка навчена, а ви просто вже робили кашель. Добре. Є ще такі методики, як вібрація, струшування, стискання, спружинення, відскакування і мануальний тиск. Вібрація – це є на початку видиху на ділянку грудної клітки передається вібрація, тобто робимо високої частоти, але має бути всією рукою від плеча. Не так, а тобто всією рукою від плеча. І вібрація чергується з періодичним спокійним диханням. Струшування виконується тиск руками з наростаючою силою під час видиху, і руки знаходяться з боків грудної клітки. Стискання виконується тиск з наростаючою силою під час видиху в напрямку вниз. Так? Каудальний напрямок – це напрямок вниз. І руки з боків грудної клітки. І спружинення ребра здавлюються декілька разів над відповідною ділянкою грудної клітки. Відскакування і мануальний тиск – це мають однозначно. Все, що я вам зараз перерахувала, бажано і однозначно, краще, щоб це робили спеціалісти, які це знають, як це робити. Тому що навіть перкусію, якщо ви не знаєте, якою силою треба робити перкуторний рух, тобто наскільки сильно, то можна зробити не краще, а гірше. Трошечки про анатомію і фізіологію, тому що далі ми будемо говорити про бронхіальне дерево, про розгалуження. Тобто те, що ви бачите зліва, це є анатомія, тобто це є верхні і нижні дихальні шляхи, а те, що ви бачите справа, це є легеневе дерево. Чому ми, бачите, таке сіреньке, тобто воно розгалужується. І це називається біфуркація. Тобто кожний раз іде якесь певне розгалуження, і воно утворюється таке собі дерево. Зараз ми проговоримо про те, що ми маємо. Якщо ми говоримо про верхні дихальні шляхи і нижні, тобто легенево діляться на верхні і на нижні дихальні шляхи. До верхніх належать носова порожнина, ротова порожнина, глотка і гортань, але гортань до голосових зв'язок. До нижніх відноситься гортань нижче голосових зв'язок, трахея, бронхи, бронхіоли і альвеоли. Значить, якщо ми говоримо про дихальні шляхи, давайте подивимося тут, ви бачите, справа, вибачте, не справа, зліва, ви бачите анатомію. Тобто тут у нас є носова порожнина, ротова порожнина, гортань.
Далі йдуть трахеї, бронхи, маленькі бронхіоли і альвеоли. Якщо ми зараз говоримо про дихальні шляхи, да, про те, що ми зараз тут з вами говорили, що дихальні шляхи – це транспорт повітря між атмосферним повітрям, це тим, яким ми дихаємо, і легенями. Це верхні дихальні шляхи і шляхи до 16-го розгалуження бронхіол відбувають, це просто транспорт повітря. Те, що ми зараз говорили, да? Оце тут ви бачите перший, другий, тут буде третій, четвертий, п'ятий, шостий розголуження. До 16-го розголуження це буде оце є транспорт повітря. Від 17-го до 19-го розгалуження це перехідна зона. В ній не тільки транспорт, але вже є такі бронхіоли, на яких є маленькі альвеоли, через які проходить транспорт повітря між шляхами бронхіальними і уже тканиною легеневою, там, де вже йде обмін кисню. І після 20-го поділу вже починаються альвеолярні ходи, які щільно оточені альвеолами, і ця ділянка бере участь в газообміні. Це те, що вже кисень потрапляє в кров, а із крові вуглекислий газ потрапляє в легеневу тканину і потім в атмосферне повітря. Добре, йдемо далі. І так, що таке кашель? Значить, ми вже знаємо, що таке дихання, і тепер ми можемо говорити, що таке кашель. Значить, кашель – це є основний засіб очищення перших 6-7 розгалужень дихальних шляхів надлишкової секреції. Кашель – це є вроджений рефлекс, тобто ми народжуємося з тим рефлексом. Це не так, що ми народилися і ми не вміємо ходити, а ми вчимося. То з кашлем ми народжуємося, тобто це той рефлекс, який захисний і який у нас є прямо при народженні. Окей, йдемо далі. Значить, і що важливо, що він є вроджений для очищення легенів і трахеї від пилу, мокроти та інших подразників. Що важливо, що під час одужання в постковідний період довготривалий час ви можете відчувати сухий кашель. Це тому дуже важливо пам'ятати, що це не так страшно, що якщо ще довго продовжується сухий кашель. Важливо навчитися правильно кашляти. Що ще буває? Кашель буває продуктивний і непродуктивний. Якщо ми говоримо, що таке, чому ми говоримо продуктивний? Це той, який ефективний. Тобто ми покашляли, виділилась, продукція виділилась, тобто мокрота вийшла, і нам легше дихати. Тому він називається продуктивний. А непродуктивний – це скільки би не кашляли, то мокрота не виходить, і він називається неефективний. Тому наша задача – навчитися ефективно і продуктивно кашляти. Значить, загальні, дуже часто буває неефективний кашель, але від чого він залежить і чому він часто буває неефективним. Тобто це коли є слабкість м'язів, є парези, паралічі м'язів, є порушення координації дихальних м'язів, є біль, є хронічне обструктивне захворювання легені, пригнічення дихальних центрів. І в результаті секрет або мокротиння залишається в легенях, що призводить в подальшому до бронхообструкції. Кашель буває гострий, підгострий і хронічний. Гострий кашель – це тривалістю менше 3 тижнів, тому якщо людина кашляє 3 тижні, це ще не страшно, це ще гострий кашель. Підгострий кашель може тривати до 8 тижнів. І хронічний кашель, коли вже людина кашляє більше 8 тижнів. Значить, що важливо з кашлем? Що кашель може перерости в цикл, коли надмірний кашель викликає подразнення і запалення, що в свою чергу знов приводить до порушення кашлю. Тобто це таке як замкнене патологічне коло. І тому сухий кашель може не мати очевидних причин, він просто є. Проблемний кашель також може, що важливо, що коли цей кашель є, він може змусити вас дихати через рот, а це означає, що багато сухого, холодного і неочищеного повітря потрапляє в легені і впливає на мембрани дихальних шляхів, що знову-таки викликає кашель. Отут ви бачите, це таке собі коло. Значить, ми починаємо, якщо ми зараз не починаємо навіть тут зверху з кашля, а починаємо з дихання ротом. Коли починаємо дихати ротом, особливо на вулиці, і якщо це ще дихання, і якщо якась є ще пиль,
та не на вулиці, то що? Це приводить до неправильного дихального паттерну, та? Тобто неправильно дихаємо. Значить, пам'ятаєте, да, швидко потрапляє сухе, холодне повітря в легені, що приводить до подразнення горла і легенів, легеневої тканини. Це знову-таки приводить до лоскотання в горлі, і до лоскотання в горлі приводить до кашлю. А кашель до чого приводить? Знову до дихання ротом. І це те як замкнене коло. Тому дуже важливо спробувати самостійно це замкнене коло перервати на якомусь етапі. Тепер давайте спробуємо, подивимося, на якому етапі можна спробувати перервати кашель. І так, спробуйте дотримуватися такої схеми дихання. Спочатку дихаєте носом спокою. Тобто от ви відчуваєте, що от ви кашляєте, і ви не можете зупинитися. Спробуйте насильно просто подихати носом. Навіть якщо у вас там трошки лоскоче. Далі ви включаєте м'яке діафрагмальне дихання. Тобто, коли ми вдихнули носом, надули живіт, видихнули ротом, через піддуті губи і піджали живіт. Знову. Да? Окей. І дуже важливо, це відчуття, як живіт піднімається та опускається під час вдиху і видиху. Як це краще зробити? Покладіть руку на живіт і на грудну клітку. І коли ви це покладаєте, зробіть так, щоб грудна клітка практично не рухалась, а живіт рухався, да, вперед-назад. І ви будете відчувати, правильно ви це робите чи неправильно. Важливо практикувати таке дихання часто, але не тривало. Тобто 6-8 разів по 3-5 хвилин. Іноді навіть 5 хвилин – це забагато. Спробуйте з однієї хвилини, поступово збільшуючи тривалість таких практик. Тобто не намагайтеся зразу 10 хвилин зробити. По-перше, буде крутитися в голові. По-друге, якщо ви робите це неправильно, це знов-таки може викликати у вас кашель. І так, методики, які знов-таки ще можуть зменшити кашель. Значить, закрийте рот, починає тут дуже лоскотати. Закривайте рот і зробіть ковтальний рух, да? Обережно вдохніть і видохніть через ніс, поки бажання кашляти не зникне. Якщо у вас все рівно іде продовження лоскотання і у вас є бажання кашляти, то випийте гарячу або теплу воду. Гарячу не так, щоб вас обпекло, а настільки гарячу, наскільки ви можете витримати ковтнути. Тобто вона не має бути кипятком. Гаряче мається на увазі, це настільки, наскільки ви можете витримати, щоб у вас не викликало опік. Також, якщо ви відчуваєте якесь таке лоскотання, ви можете розсмоктувати пастилу або якісь м'які натуральні солодощі, типу желе або мармеладу. Бажано, щоб вони були без насіння всередині. Тобто ви, якщо розсмоктуєте, це як пастілки якісь, які можуть вам зменшувати оце лоскотання в горлі. Що важливо? Важливо в даному випадку вибрати метод, який найкраще працює для вас. Не намагайтеся зробити все. Тобто виберіть для себе той метод, який для вас є найбільш допомагаючий, і тоді робіть. Але дуже важливо, що контролювати кашель може бути іноді дуже важко. І дуже багато людей починають, ми це не будемо робити, бо це і так важко, і у нас нічого не виходить. Ніколи не буде нічого виходити з першого разу. Тому спробуйте займатися. І в один момент ви побачите раз, і у вас вийшло. І вже наступного разу, коли у вас з'являється знову-таки постійний кашель, ви вже будете знати, як з ним в подальшому боротися. Ми вже говорили про те, що кашель буває продуктивний, ефективний і непродуктивний, неефективний. І існують різні методи кашлю. Є самостійний кашель і є кашель з допомогою. І так, зараз ми з вами спробуємо покашляти самостійно, коли нам не треба чиюсь допомогу або допомогу якогось засобу. Так? Значить, давайте, у нас є подвійний кашель. Це після глибокого видиху пацієнт, або якщо ви не пацієнт, а ви самі це робите, то що, виконують два кашля. Другий сильніший, ніж перший.
То якщо ми це робимо, важливо не швидко. Ні в якому разі не робимо, не наразі, я вам скажу, коли це можна зробити. Форсовано не видихаємо. Що ми робимо? Ми робимо спокійний вдих, робимо спокійний видих через піджаті губи, втягуємо живіт і в кінці. Да? Тобто перший кашель маленький, другий кашель більший. Знову, а тепер я не буду вам розповідати, спробуйте це робити зі мною. І так. Важливо, що важливо в цьому кашлі? Зробіть таких 3-4 кашля, а потім покашляйте так, як вам зручно. Як ми кашляємо, да? Тому чому важливо навчитися правильно кашляти? Чому ми кашляємо, піджимаємо живіт і на повному видосі? Тому що коли ми піджимаємо живіт, ми виштовхуємо повітря і виштовхуємо максимальну мокроту ближче до трахеї і до бронхів. І в цей момент робимо кашльовий поштовх. Тому що якщо ви зараз перед кашлем зробите маленький вдох, вся мокрота, яка підійшла вам ближче, зразу знову опуститься в легені. Тому, а не в якому випадку, щоб це не було так. Ви знову зробили вдох, видох, і все, що ви намагалися виштовхнути доверху, ви знову вернули в легені. Є ще так званий кашель хафінг. Пацієнт робить вдих, а потім повітря видихає, і в кінці вдоху робить рух, як при кашлі. Ну, тобто, але не кашлі. Як це розуміти? Ви робите спокійний вдох, ви округляєте рот широко, ви повільно видихаєте, і в кінці, ну, так, ніби трошечки пришвидшується. Тобто, знову-таки, на видосі ви підтягуєте живіт і робите так. Це називається хафінг. Іноді пацієнтам це важко робити, і їм легше робити. Тобто, важливо, щоб це не було форсовано. Знаєте, вдох і... Ні, це має бути спокійний, але округлений рот, не з піджатими губами, а саме... Добре. І починаємо кашляти. Якщо ми говоримо про кашель з допомогою, то є кашель Heimlich-type асоційований кашель, але це треба робити тільки за допомогою спеціаліста, який знає це робити і вміє. Ми на ньому не будемо зараз зупинятися. А є кашель з допомогою, це є розгойдування. Тобто в положенні на четвереньках, голова дивиться вперед і вгору, глибоко вдихаєте, потім згинаєте голову вниз, прогинаєте спину, сідаєте на п'ятки, коліна підтискають живіт, ви видихаєте і робите кашель. Якщо пацієнт або ви не можете сісти на коліна, то тоді ви берете величезну подушку і тиснете подушкою на живіт. Лягаєте на подушку, і тоді подушка виштовхує, тобто якщо нема сили м'язевої в м'язах живота, то ви тоді подушкою допомагаєте собі це зробити. Або так само ви можете це зробити за допомогою асистента. І так, що важливо знати з приводу кашля, тому що дуже часто людей кашель лякає, але мусите зрозуміти, що кашель це нормально, і кожен виробляє. Чому? Тому що кожен виробляє мокротиння. Це частина нормальних захисних механізмів організму. Саме так легені та дихальні шляхи залишаються чистими. Да? Тобто, тому кашель має бути. Це не страшно, якщо він є. Просто треба навчитися, як можна боротися з тим кашлем, да? Особливо, якщо це сухий кашель, тобто, коли нема виділення мокротиння. Да? А коли є виділення мокротиння, то тоді, навпаки, краще більше кашляти. Після, то, що ми вже говорили, що після COVID-19 у вас може дуже довго залишатися кашель з виділенням мокроти, а і без виділення сухий. Тому ваше дихання може бути більш шумним, ніж зазвичай. Ви можете задихатися після інфекції. Це нормально, це не страшно. Питання в тому, як з цим можна боротися і як собі можна допомогти. Важливо ефективно очищати виділення з легенів.
це зменшить ймовірність повторного інфікування, дозволить дихати вільніше під час фізичних вправ в повсякденній діяльності та допоможе зменшити будь-який неконтрольований кашель. І все, що ми вже говорили, вище, важливо не перевантажувати, тобто допоможе вам відкашляти, і важливо не перевантажувати себе, і достатньо часу давати під час вправ і під час кашлю. Добре. Тому тут зараз я вам розкажу про цикл, але як краще всього кашляти, але дуже важливо, ви мусите давати собі відпочинок. Іноді більше це не означає краще. Іноді перевантаження – це гірше, ніж недовантажити. Тому зважайте. Ми зараз будемо говорити, на що треба зважати, щоб правильно кашляти і щоб собі допомогти. І так, що спокійно робиться для того, щоб собі допомогти, і щоб відкашляти, і щоб ви не перевантажили? Значить, 3-4 довгих видоха. Пам'ятаєте, ми з вами говорили. Потім 30-40 хвилин ви контролюєте, як ви дихаєте. Але правильно дихаєте, діафрагмально. Тобто руку кладете на грудну клітину, на живіт, і ті 30-40 секунд ви дихаєте просто спокійно, не треба піджимати, але так, щоб ви відчували, що нижня рука, яка на животі, вона рухається. І це контролюєте своє дихання 30-40 секунд. Знову йдемо 3-4 довгих видоха і знову контролюємо дихання. Після того, як ми це зробили, ми зробили або кашель по типу хафінг, або кашель самостійний, подвійний, або кашель з допомогою. Пам'ятаєте, які у нас є? Давайте знову повторимо про кашлі. Якщо ми говоримо перший самостійний, подвійний, що ми робимо? Ми робимо спокійний вдох, ми робимо спокійний видих, втягуємо живіт, і в кінці, не вдихаючи повітря, робимо маленький кашель і великий. І спокійно вдихаємо. І так робимо, або робимо кашель по типу хафінг. І знову після цього, як ми зробили кашель, знову контролюємо дихання 30 секунд. Але якщо під час цього циклу у вас з'являється бажання нормально покашляти, тобто от після того, як ви зробили по хафінгу або подвійний кашель, у вас з'являється нормальне бажання кашляти, покашляйте і тоді знову продовжуйте. Але пам'ятайте, що ви робите завжди 3-4 хвилини. Якщо ви можете 3 хвилини, робите 3 хвилини. Якщо 5 хвилин, 5 хвилин. Якщо ви робите це перший раз, зробіть це краще 2 хвилини, 1 хвилину, зробіть 1 цикл. Тобто, щоб ви зрозуміли, як це робити. Не перевантажуйте себе. Як зрозуміти, перевантажили ви себе по вправам, по кашлю, чи не перевантажили? Зараз я вам покажу два тести, тести, на які треба зважати, 2 шкали, на які треба зважати. І так, коли ви починаєте займатися або починаєте кашляти, будь ласка, завжди звертайтеся до 2 шкал. Це шкали Боргу для визначення навантаження і визначення задишки. Тобто, якщо ми говоримо про визначення, це 10-бальна шкала. Ви бачите, зліва це по ступінь навантаження. Від 0 до 10. 0 – це коли у вас немає ніяких зусиль, і у вас все прекрасно, і ви не втомлені, тобто ніяких навантажень ви не відчуваєте. 10 – це коли надзвичайні навантаження, і ви вже не можете навіть зробити ніякий рух. Тобто, все, після цього вже взагалі нічого не хочеться, дуже важко. То ваша задача, якщо ви тільки приступаєте до роботи з кашлем, чи у вас є дуже ослаблені м'язи, починайте робити на рівні 3 балів, помірні, іноді відносно слабкі.
Коли ви вже попрацювали трошки і відчуваєте, що для вас це вже нормально, тоді можете переходити на 4 бали трошки важко. І постійно залишатися на цих трошки важко. Але якщо ви тільки приступили до того, щоб навантажувати себе, тільки вчитеся кашляти або тільки вчитеся робити вправи, то, будь ласка, робите на рівні 3, помірні. І тепер питання по шкала по боргу по задишці. Це теж 10-бальна шкала. Тобто 0 – це коли задишка не турбує взагалі. 1 – це задишка ледве турбує, 2 – це задишка незначна, і 3 – це задишка середньої важкості. І 10 – це коли вже нестерпно важко дихати. То, будь ласка, якщо вам нестерпно важко дихати, не намагайтеся зразу кашляти. Спробуйте, пам'ятаєте, як ми намагатися відновити спокійне дихання. Спробувати зробити, ну, якщо вам допомагає медикаментозну терапію, яку вам назначив лікар. Тобто ви працюєте завжди на рівні 3, задишка середньої важкості, 2-3, іноді можна 4, але в вашому, якщо ви ніколи не займалися і зараз ви починаєте займатися кашлем, то на рівні 3-4 бали, не більше. Маю надію, що на сьогодні, на зараз це все. І маю надію, що для вас було все це зрозуміло. Ви передивіться ще раз, якщо щось вам було незрозуміло, передивіться ще раз відео, навчіться правильно кашляти. І як тільки у вас з'являється бажання кашляти, або у вас є сухий кашель, або у вас є кашель ефективний, да, з виділенням мокротиння, передивіться ще раз, як правильно кашляти. Допомагайте собі, особливо якщо поряд з вами нікого нема і нікому нема вам кому допомогти. Тому залишайтеся здорові, залишайтеся бадьорі, допомагайте собі, вчіться правильно кашляти і вчіть інших, але з цим відео. Дякую вам величезно за увагу і удачі!